25 червня від самого ранку до 6 вечора набережна Дніпра перетворилася на епіцентр розваг для дітей будь-якого віку. Одним із активних учасників Дня молоді стали дніпровські скаути, які демонстрували свої навички та розповідали всім цікавим про переваги скаутського життя. Саме головна проблема, яка не вирішується, то що діти зараз знаходяться не перед комп'ютерами, вони намагаються руками, головою заставити себе щось робити, не стесняясь других, они привлекают, они контактируют, они общаются с другими активитетами, которые здесь. По-моему, это круто для сегодняшнего ребенка. Я хочу в ассоциацию скаутов, ну, днепропетровских скаутов, потому что, ну, вот, очень интересно. Ты ходишь в походы, там, каждый раз, когда ходишь в походы, узнаешь что-то новое, там, информацию, собираешь рюкзак. Мы учимся всегда чему-то новому. Мы, ну, вообще, большинство всего, мы учимся находить себя в обществе. Также мы учимся различным выживанию, туризму. Мы входим в походы, ну, преодолеваем свои трудности, ну, страхи. Ще одна цікавинка для гостей Дня молоді – майданчик для гри у флорбол. Це відносно молодий вид спорту для людей будь-якого віку, який активно розвивається на теренах України останні 12 років. На цьому празднику тут ми виставили площадку, тому що хочемо показати не просто вид спорту, а показати про те, що місто Дніпропетровське – це спортивний міст. В Дніпропетровське дуже багато молоді і багато людей, які хочуть і ведуть здоровий образ життя. Стати прикладом для молоді вирішили і спортсмени айкідоїсти. На показові виступи прихильників бойового мистецтва зібралося чимало людей. І всі із захватом спостерігали, як найменші спортсмени демонструють свої надзвичайні навички. Це молодіжний праздник. И мы хотим своим примером показать, что такое здоровый образ жизни и что такое здоровый образ мысли, да, на примере айкидо. Сегодня мы будем показывать выступление, и у нас будет программа. Мне нравится заниматься айкидо, потому что это не только развивает тело, но и развивает дух. Свято молоді у Дніпрі пройшло активно та насичено, а головною його ідеєю було довести, що варіантів провести дозвілля активно, весело і здорово безліч. Треба лише мати достатньо інформації. І попри неможливу спеку, охочих її дізнатися було чимало. Марія Козлова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.